Нет, рядом, без скорости. Алло. У меня был квиток на Харьков на завтра. Ну, не. Не планую. Буду тут. А семья також? Ну, сім'я в Харкові. Ви родом з Харкова? З Харкова. А сім'я не планує до вас сюди їхати? Ну, вони не зможуть. Старенька мати. Що плануєте зробити? Я не знаю. Чекаємо. А як же, я на Лісовій, я жила всю жизнь на Прорізній, а тепер на Лісовій, там хорошо почула. Несколько раз, вообще где-то даже ще й п'яти не було. Ну що зробиш? Що буде, те й буде. А що плануєте робити взагалі зараз? Зараз йду на роботу, одроблю, поїду додому. На Лісову? Ну а як же, а куди ж? Доця зове на Оболонь, син зове туди, а я поїду домой. Ну що ми будемо бігати, що це дасть? Нічого. З Києва не плануєте їхати? Ні. Так, чесно говоря, сильно-то и ехать некуда, кроме кладбища. Там, где, ну, все похоронены.